на передовій готуються до зими. Українські захисники, користуючись відносною тишею, запасаються дровами, утепляють бліндажі та будують печі. Шоста зима в окопах обіцяє бути холодною, а ворог підступним. У ніч проти четверга на сусідніх позиціях у селі Артема знову чути постріли. Про те, як планують зустрічати холоди армійці, розповість Вікторія Ковальова. Андрій пиляє дрова і згадує про сім'ю. Поки він на передовій, удома родині допомагати нікому. На Хмельниччині на нього чекає дружина і шестеро дочок. Аня, Таня, Катя, Юля, Тоня, Аліса. Батько трьох синів Ігор після бойового чергування відкладає автомат і теж бере до рук сокиру. Я вирішив два роки назад піти в Збройні Сили. Це буде приклад старшому сину. І молодший з гордістю, відповідно, на вулиці, во дворі, там розказує, да, а наш батько військовий. Тут, на позиціях біля Кримського, у дровах завжди є потреба. Кухня, бліндажі опалюються, баня, вода гріється, баня опалюється. За підрахунками вояків, ось цієї кількості дров не вистачить навіть на місяць. Тож поки ситуація на передовій дозволяє, увесь вільний час армійці присвячують підготовці до зими. Захисники поспішають зробити гарний запас деревини на зиму, аби холодні дні в окопах були більш комфортними. Хочеться, щоб особовий склад після несення служби вертався в бліндаж натоплений, в теплі, проводив свій, скажімо, лічний особистий там час, щоб міг і помитися, і постиратися. І перекриваємо бліндажі, ставимо по наному клійонки, обкопуємо, утепляємо, оббиваємо, обшиваємо, чистимо окопи. Це все теж почнуться дощі, тут болота такі, що ноги не витягнеш. Попри відносне тепло, яке зберігається на Луганщині, вояки вже почали опалювати бліндажі. Цього року з буржуйок прийшли на печі. Їх власноруч майструє Михайло, теж багатодітний батько. 8 діточок у мене. Щастя їм, здоров'я. Дякую, що вони мене поважають. Ну, я їх теж люблю. Справу перейняв від діда. То, що було з дитинства. Ви ж знаєте, раніше як було. Зазовими топками було важко. І все таке. От люди строїли печі, каміни. Вони потихеньку дідусю допомагав, я навчився. Піч, за словами Михайла, практичніша від буржуйки, бо на ній у польових умовах можна приготувати будь-яку страву. Дивіться, тут кирпіч лежить, ззаді ставите ще кирпіченку, дві, і можете смажити сало, шашлик. Ну все, що хочете, картошку можна спекти. Утім, зізнаються, ні страви, ні тепла пічка не зможуть замінити їм родинного затишку. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.